Лучшие пекари и сыровары в эти выходные съехались в Ивано-Франковск. Там прошел ежегодный фестиваль хлеба и сыра. Чем удивляли в этот раз, знают и наши корреспонденты. Душистый хлеб, ватрушки, пряники и круассаны. В центре Ивано-Франковска в разгаре фестиваль хлеба и сыра. Свою выпечку представили лучшие местные пекари. Приехали на праздник и гости соседних областей. Презентуємо наш хлібчик литовський, бородинський, традиційний, наш маківничок, де маку більше, ніж тіста. З Рівного приїхали до вас. Вже другий раз приїжджаємо до вас. Здесь можно не только попробовать выпечку, но и увидеть, как ее делают. Пышные французские круассаны выпекают на месте, хотя наибольшим спросом пользуются блюда традиционной украинской кухни. Ми дуже раді, що ми тут. Хліб взагалі дуже смачний, ми його дуже любимо. Особливо наш внучок дуже любить хлібчик, особливо дуже любить чорний хлібчик бородінський, правда? І українську булочку. Не скучають і самі маленькі любителі сладкого. Для них пекарі устроїли майстер-клас. Я роблю пряник. Має в кінці вийти таке сердечко з такими всякими закаляками. Фестиваль хлеба Ивано-Франковский проводит уже 8-й год подряд. Правда, в этот раз организаторы пригласили принять участие не только пекарей, но и лучших сыроделов. Сир, так само є багато сироварів, ексклюзивний, які ви не купите в магазині, а сьогодні тільки в нас на нашому святі. Среди сыроваров исключительно производители крафтовой продукции. У Міри Волощук своє сімейне производство. Сир делает по старинным рецептам. Я шукаю добре молоко, дуже-дуже перфектне, і варю різні види сиру з нього. Спочатку сім'я була першими дегустаторами, потім знайомі підключилися, а потім через соціальні мережі я знайшла своє коло поціновувачів. Немало цінителів і в цій мастерській Істрия. Корови і кози у нас привезені з-за кордону, в них їх є альпійські, це є альпійські породи, тобто і молоко, воно, ну, відрізняється від нашого, і тому і сир смакує, смак сиру, якби він є особливим. Гості фестивалю увіряють, в магазинах такого сира не зустрічали. Молодий сир, він такий м'якший, він такий дуже ніжний, а цей сир, інший, старший, вираженіший смак сиру. Такий, що він, вина буде дуже класний. Кроме дегустації випічки і ексклюзивних сиров, гостей фестивалю також розвлікали прикарпатські музикальні колективи. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, подробності, телеканал Інтер, Івано-Франковськ.